У Вінниці взялися за дезінфекцію багатоповерхівок. Двері, перила, ліфти та поштові скриньки обробляють спеціальним розчином. Всі під'їзди двічі на день дезінфікує спеціальна служба. На знезараження витрачають не більше 15 хвилин. Працюють у парі. Один робітник розпиляє розчин, інший одразу протирає ручки вхідних дверей, кнопки підйомників і вимикачі. Загалом у Вінниці понад 1500 багатоповерхівок. Їх дезінфікують за гроші з міського бюджету. Запевняють, хоч будинків багато, розчину вистачає. Під'їздів багато, маємо робити це два рази на день. Речовина не дуже така, вона в пропорціях, 1% розчин хлору, і так і ми бризкаємо.